повністю фінансування здійснює фонд Фірташа. От, і голова цього фонду Влада Павлівна Фірташ, вона буде присутньою 15 січня. І нам підтвердили, що призові наступні встановлені. За перше місце 50 тисяч гривень, за друге місце 30 тисяч гривень і за третє відповідно 20 тисяч гривень. Крім того, буде встановлено ще один приз за перебірію 30 тисяч гривень. І більше того, зараз я говорив з Владою Павлівною Фірташ, і є у нас сьогодні згода, щоб цей фестиваль, який вчетверте проводиться, щоб він цього року, наступного вже 2014-15 січня, набув статус міжнародного. У нас сьогодні є згода, що будуть брати участь команди з Румунії. Не команди, а маланки з Румунії, маланки з Молдови. І також ще і міжрегіональний. Є сьогодні згода, що з Тернопільської області, Івано-Франківської області також будуть маланки брати участь. Тобто 15 січня 2014 року буде вже міжнародна маланка, яка проводиться в Чернівцях. І я мав розмову з організаторами, а також з науковцями. Я думаю, що для вас ще буде цікавою новиною те, що 15 січня якраз спільно з маланкарями буде прийнято рішення про підготовку відповідних заявок і документів для того, щоб звернутися до ЮНЕСКО з пропозицією надання статусу всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО Буковинській маланці. Тобто отакі приємні події. Також працює різдвяне містечко. Ви бачили, ми відкривали це різдвяне містечко. І користуючись нагодою, я ще хочу подякувати нашому земляку і благодійнику, меценату, спонсору Дмитру Васильовичу Фірташу, бо вже є підтвердження по фінансах, що поступили кошти, $1 мільйон поступило на рахунки Чернівецького національного університету. І $1 мільйон 100 тисяч поступило на рахунки Чернівецького обласного музично-драматичного театру. Тобто повністю ці питання, як я і казав вам, вони всі врегульовані. І дай Боже, наступного року, коли будуть зроблені оці всі роботи, то ми з вами спільно, з радістю, Буковинською громадою відкриємо вже ці оновлені всі об'єкти. І я впевнений в тому, що дай Боже нам, щоб у нас всі земляки, які визнають те, що вони мають походження буковинське, щоб вони, ну, хоча б в якійсь такій співмірній долі теж допомагали нашій буковинській громаді. Сьогодні відбулося, щойно завершилася апаратна нарада. Це завершальна апаратна нарада 2013 року. Ми підбили підсумки цього року. Вони у нас в Чернівецькій області позитивні. Позитивні і в соціально-економічному плані. Чернівецька область достойно виглядає. Я впевнений в тому, що ми за результатами діяльності за рік і зараз вже моніторинг показує, ми будемо в п'ятірці найкращих областей України за всіма показниками, які моніторить Кабінет міністрів України. А це близько 40 показників. От я вдячний і нашій буковинській громаді, особливо нашим гарним працездатним людям за розуміння, за підтримку. Я впевнений в тому, що всі соціальні ініціативи президента України Віктора Федоровича Януковича і по підвищенню соціальних виплат, по підвищенню пенсій, заробітних плат, по реалізації національної програми «Діти. Майбутнє України», вони будуть в Чернівецькій області зреалізовані успішно. І це відчують наші люди. Я переконаний в тому, що ми відновимо довіру громадян до влади. По функціонуванню нашого житлово-комунального господарства, дорожнього господарства і взагалі по тих питаннях, які відносяться до питань життєзабезпечення, у нас сьогодні всі питання скориговані, продубльовані. В кожній структурі буде відповідний керівник,
якості чергового на оці вихідні дні до завершення новорічних свят. Нагадую вам, новорічні свята в Чернівецькій області ми плануємо завершити 20 січня. Скажіть, будь ласка, яка доля очікує в наступному році наш футбольний клуб Буковина? Адже кажуть, що знову спонсори надають гроші. Сьогодні у мене відбудеться зустріч. Я ініціював цю зустріч з тими людьми, які зголосилися допомагати Чернівецькій Буковині. І знаєте, я можу вам сказати, я зробив все можливе і навіть неможливе для того, щоб ми зберегли команду, і ми її зберегли. Вона продовжувала участь в чемпіонаті України. Перше коло ми завершили на 4-5 місці, тобто ділимо 4-5 місце. Це супер позитивний показник. Але негативом, на мій погляд, є те, що на сьогодні при готовності команди грати, і команда, коли показує гру, чомусь вболівальницької підтримки ми не відчули ні на стадіоні. При такому витратному, достатньо фінансово витратному проєкті, як футбольний клуб першої ліги, мати 800 тисяч глядачів, то тут виникає питання у тих самих підприємців, які зголосилися бути спонсорами, що це достатньо дороге задоволення. На сьогодні, наскільки мене інформував футбольний клуб, вони завершили перше коло на 4-му місці, але на сьогодні заборгованість є близько 500 тисяч гривень, які треба погасити. Черги спонсорів, які би стояли і казали, ми готові допомогти буковинському футболу, немає. І тут виникає у мене питання, як у голови обласної державної адміністрації. Я зробив все, щоб зберігти клуб. Чи є сьогодні готовність наших вболівальників і нашої громади зберігти цей клуб? І ще одне питання. Це питання вже до професійної футбольної ліги. Коли професійна футбольна ліга, замість того, щоб подякувати буковинським спонсорам, буковинській владі за те, що зберегли команду першої ліги, приймає рішення, що враховуючи непогашену заборгованість 100 тисяч гривень, заборонити трансфертні переходи футболістів, то тут, знаєте, тут у мене виникає ще одне питання. А професійна футбольна ліга, вона що? Ми знаємо всі, що сьогодні достатньо складна ситуація, фінансово-економічна. В світі взагалі фінансово-економічна скрута. Тобто професійна футбольна ліга, вона хоче уособлено мати гарні всі показники, їх не цікавить проблеми футбольних клубів і інших. Якщо така принципова позиція у професійної футбольної ліги, то тут нехай вже клуб разом з спостережною радою вирішують, як діяти в цей спосіб. На мій погляд, має бути якесь взаємне розуміння проблемних ситуацій, десь якийсь рух на зустріч один одному, а не якісь там каральні заходи, бо в такому випадку спонсори можуть сказати, що можна. Якщо професійній футбольній лізі не потрібен футбольний клуб Буковина, якщо вболівальники не ходять на футбол наш, то, вибачте, в цій ситуації нехай вони приймають рішення. Я як голова обласної державної адміністрації ще раз наголошую на тому, що я роблю, буду робити все можливе для того, щоб ми зберігли футбол професійний на Буковині, футбольний клуб. Але думати, що тягнути це буде голова обласної державної адміністрації, воно неправильно. Давайте ми, якщо ми європейська країна, то ми візьмемо ті стандарти утримання футбольних клубів, які функціонують сьогодні в Європі. В Європі не виконавчі органи влади утримують футбольні клуби і забезпечують функціонування футбольних команд. От сьогодні я ще раз хочу зібратися. Треба буде збиратися ще 5-10 разів. Я готовий це зробити. Але для того, щоб зрозуміти цю ситуацію, по-перше, в який спосіб погашати будуть заборгованість, ту, яка сьогодні існує, в який спосіб перераховувати кошти на професійну футбольну лігу, чи якщо у нас виникне так, що не готові сьогодні ні вболівальники, ні бізнес забезпечити функціонування футбольної команди, тоді давайте вийдемо з офіційною пропозицією до всіх можливих
спонсорів і бізнесменів України, от, може тоді нам допомога буде ззовні. Якщо її не буде ззовні, так, тоді будемо приймати подальше рішення. Мені дуже хочеться, щоб ми зберегли футбол на Буковині. Дякую, колеги. З наступаючими святами вас. Щастя, здоров'я, успіхів. І дякую всім засобам масової інформації за те, що ви об'єктивно, іноді критично, іноді не дуже критично, іноді компліментарно, за що окрему вдячність. Висвітлювали діяльність обласної державної адміністрації, і я впевнений, що це ви робили на користь нашої громади, на користь наших і ваших глядачів, слухачів. І дай Боже вам здоров'я і підвищення заробітних плат.